друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупанти масово залишають енергодар, про це повідомляють джерела Evocation.info. За нашою інформацією, рашисти масово відводять війська з енергодару та околиць, і за десятків блокпостів у цьому районі залишилося лише два – від Василівки до Мелітополя. Зазначимо, що рашистські телеграм-канали почали розганяти хвилю про те, що ЗСУ збираються атакувати Запорізьку атомну електростанцію уночі 5 липня. Як показує практика, такі укидання свідчать про підготовку провокації самими окупантами. За оперативною інформацією ЗСУ, сьогодні, 4 червня, рашисти на покрівлі 3 та 4 енергоблоків ЗАЕС розмістили сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їхній підрив може створити картинку обстрілів з боку українських захисників. Закликаємо міжнародне співтовариство звернути увагу на цю ситуацію і не дати російським окупантам вчинити черговий теракт. Збройні сили попередили, що росіяни найближчим часом можуть розпочати підготовку до провокацій на Запорізькій АЕС. На покрівлях двох енергоблоків розмістили схожі на вибухівку предмети. Збройні сили України офіційно повідомляють про можливу підготовку найближчим часом провокації на території Запорізької атомної електростанції. Окуповано є російськими терористами з 4 березня 2022 року. Повідомляється, що за оперативною інформацією на зовнішній крівлі 3 та 4 енергоблоків ЗАЕС були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. За даними військових, їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські ЗМІ та телеграм-канали. Збройні сили України не порушують норми міжнародного гуманітарного права, відстежують та контролюють ситуацію, готові діяти за будь-яких умов. Жодна провокація ворога не пройде, підкреслили в Генштабі. Окупанти вже заявили, що Україна начебто в ніч на 5 липня збирається атакувати ЗАЕС із застосуванням високоточної зброї і безпілотників «Камікадзе», повідомляють російські пропагандисти РІА Новості. Радник глави «Росенергоатому» Ренат Карча озвучив брехню окупантів про те, що Україна начебто збирається ще й ударити по ЗАЕС-точкою У з боєголовкою, начиненою радіоактивними відходами. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!